Привіт! Для сьогоднішнього дива нам знадобиться наш старий добрий знайомий сульфат міді-2, краплі для очей з йодидом калію та кукурудзяний крохмаль. Ой, забула ж про головного героя дійства – пластиковий зіп-пакет. Я розвела крохмаль гарячою водою і готова чаклувати. Засипемо в пакетик чайну ложку сульфату міді і виллємо туди ж весь вміст ємності з краплями. Як бачите, вміст пакету миттєво став бурим. Це сульфат міді витягнув з йодиду калію чистий йод. Переконайтеся, що щільно закрили пакет. Попросіть дорослих перевірити щільність. Адже пари йоду шкідливі, а дослід йтиме довго. Ну добре, все у нас гаразд. В пакеті йод, пакет щільно закритий і не тече. Занурюємо його в крохмаль і чекаємо 15 хвилин. Направду мій дослід затягнувся на 1,5 години. А все тому, що я забагато насипала крохмалю. І замість прозорого рідкого розчину у мене вийшов густий клейстер. В принципі, видно, як він поступово темнішає. Але я сподівалася на яскравіший ефект. Отакий приблизно. Боже, яка краса! Погляньте тільки на це! Ой, я ж забула пояснити, у чому справа. Отже, що відбулося? Молекули йоду маленькі й пруткі. Уявіть, вони здатні протиснутися між молекулами поліетилену, з якого зроблений нібито водонепроникний пакетик. А коли вони потрапляють у розчин крохмалю, він видає їх з головою, утворюючи з йодом темно-синій комплекс. Раджу повторити цей дослід. Тільки не повторюйте моїх помилок і не заварюйте густий клейстер. Бажаю успіху!